tot venit eu. How long is that? How long is that? 60 meters. 60 meters? It's about 140 feet. So it's almost, almost this part of here. Oh my god. Строим să șucăm farul. Зафіксуй, які склади можуть прапорт. А мені якось я ж це. Буду проводирем. А що, я пацані в школі, знаєш, я знаю міста. Так, я завжди води туди не треба. Пара є, маш пара, вас є? Так, де тут друга? Ось це бабара, видите? І вінка, дівчинки стоять.